В етері новини на ЮА Рівне, у студії Анастасія Бачук. Я вас вітаю. Дивіться сьогодні у випуску. Хірурги обласної дитячої лікарні вперше прооперували дитину з патологією нирок. Операцію провели спільно з лікарями зі столиці. Два сечоводи, вони виймалися зі своїх типових місць. Півроку мешканці дев'ятоповерхівки змушені підніматися до квартир сходами. Рівна рада кошти на ремонт ліфту виділила, але його досі не розпочали. Це важко. Видіну людину на четвертий поверх. Найчасто буває таке, що мене схватить спина, вона мені маже спину мазями всякими, тому що в мене реально може бути зірвана спина. Музей «Просто неба» заклали на околиці села Гільча з Дубінівського району. Хочу показати весь цикл. От коситься пшениця, випадають ці снопки, снопки грузяться, везуться у молотарку. От, ця вся механізми молотарка, віялка, вони всі працюють від кінного приводу. Хірурги Рівненської обласної дитячої лікарні вперше прооперували дитину з вродженою патологією двох нирок, яка потребувала пластики сечоводів. Оперативне втручання провели спільно з лікарями зі столичного інституту педіатрії та акушерства. Прооперованому хлопчику рік і один місяць. Він виховується в Рівненському будинку дитини, а зараз ним опікуються волонтери. Подробиці в сюжеті Тетяни Климчук. Цьому хлопчику рік і один місяць. Вчора дитина перенесла операцію на нирках та сечоводах. Як пояснила лікарка відділення планової хірургії обласної дитячої лікарні Тетяна Безручко, хлопчик мав вроджену патологію. Патологія складна в тому, що хворі одночасно обидвоє нирок. З однієї нирочки, з лівої, погано виходила сеча, там вона постійно стояла і давала масивне запалення. А з правої нирки, те місце, де сечовід впадає в сечовий міхур, там була неспроміжність. І замість того, щоб виходити з сечового міхура назовні, сеча назад закидалася, поверталася в нирку. Операцію хірурги обласної дитячої лікарні проводили спільно з колегами з Інституту педіатрії та акушерства з Києва. Як розповіла Тетяна Безручко, таке оперативне втручання на базі Рівненського медзакладу провели вперше. Визвали консультантів, ці лікарі, які консультували дитинку, вони приїхали і виконували ведучу роль в плані операції. Тому що сама операція – це складний достатньо процес, по-перше, по діагнозу. Це була операція на сечовому міхурі. Ці дві шлангочки, два сечоводи, вони виймалися зі своїх типових місць і робилася така спеціальна пластика, пересадка сечоводів по-іншому, щоб була можливість повного відтоку сечі від лівої нирки, там, де був застій, і дати можливість запрацювати правій нирці. Така патологія двобічна, складна, тому що двобічна, да, десь приблизно 30-50 дітей на 100 тисяч, тобто це не є в кожного. Ім'я хлопчика лікарі просять не називати через сімейні обставини, в яких він опинився. З осені минулого року малюк перебуває в Рівненському будинку дитини. Зараз ним опікуються волонтери. Ми дізналися про цю дитинку, чи вона лежить в будинку дитини. Це дуже важко хворий хлопчик, який потребував важкої операції. Поспілкувавшись з лікарями, лікарі сказали, що вони готові провести таку важку операцію, але після операції дитині потрібен дуже серйозний догляд. З ним постійно, цілодобово має бути людина, яка за ним доглядає. Звернувшись до протестантських церков, ми знайшли дівчину, яка сама виросла в дитячому будинку сімейного типу, яка знає, що таке сирітська доля, яка погодилась бути з хлопчиком як волонтер абсолютно безкоштовно. Дівчину звати Василина. З малюком Василина в лікарні перебуває цілодобово. У мене чисто як поклик серця був, щоб захотілось попробувати і не шкодую, бо до дитини прив'язалась, він дуже хорошенький. Я кажу, що такі діти завжди потребують любові батьків і уваги. Цілодобово з дитиною знаходиться дівчинка-волонтер, вона ним опікується, вона покличе медсестру, вона допоможе там покормити, вона допоможе на перев'язки, вона була з ним вчора в реанімації. Поки він знаходився в мене на госпіталізації, і зараз батьки ні разу не поцікавилися долею дитини, тобто опікується держава, він отримує ліки за рахунок держави, повністю все забезпечення дала наша лікарня. І хочу подякувати своїм колегам, своїм друзям, двоє лікарів з Інституту педіатрії акушерства і гінекології, Пономаренко Максим Вікторович і Скіба Олександр Степанович. Вони консультували дитину там, вони зголосилися, що ми можемо прооперувати цю дитину тут. Тетяна Климчук, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне.
Упродовж 6 місяців мешканці 6-го під'їзду 9-поверхівки на вулиці Макарова, 8 в Рівному, змушені підніматися до власних квартир сходами. Ліфт у під'їзді після поломки потребує капітального ремонту. Управлінська компанія, яка обслуговує будинок, провести такий ремонт не в змозі. Натомість повністю профінансувати капремонт ліфта готове міське управління житлово-комунального господарства. Кошти для цього Рівнорада виділила ще на початку року. Втім, ремонт досі не розпочався. Чому, спробували дізнатися журналісти Суспільного. Ось так власними силами подружжя Ольги та Олександра Шикарів дістаються до квартири на 4-му поверсі. Щодня ні, тому що шкода його. Раз в тиждень, раз в два тижні. То ви так виходите на вулицю, да, раз в тиждень, да, не частіше. Це важко. Видіно людину на 4-му. Найчасто буває таке, що мене схватить спина, вона мені маже спину мазями всякими, тому що в мене реально може бути зірвана спина. Ліфт тут, у 6-му під'їзді 9-поверхівки, не працює з початку року. Він раптово перестав робити, був якийсь трішки навіть дим відчутний у під'їзді, але перестав і все. І ми зверталися, я і сусіди зверталися, телефонували у ЖЕК запитати, ну зараз управлінська компанія «Захід», запитати, в чому справа. Вони сказали, що згорів мотор і потрібен капітальний ремонт. Незручності просто страшні. От в нас на моєму 4-му поверсі, в мене особисто брат інвалід. У мене просто зараз немає фотографій, я би могла би представити. Це перша група інвалідності А. В нього повністю скручений хребет. І ми його не можемо постійно транспортувати. Вони були змушені виїхати в село. За коментарем ми звернулися до керуючої компанії «Західна», яка обслуговує будинок. Керуюча компанія капітальних ремонтів не виконує. Це є тільки поточні ремонти. Ліфт не працює в зв'язку з капітальним ремонтом. Там М1 мотор згорів. Це раз. По-друге, на сьогоднішній день почнемо з того, що по будинку борги 152 тисячі боргу по квартплаті. За що мову вести можна? Про який ремонт? І мешканці звернулись до нас, ми звернулись до міської влади. Заступниця начальника управління житлово-комунального господарства Рівнеради Олена Москальчук показує перелік із 12 ліфтів у місті, які першочергово потребують капітального ремонту. Серед них і ліфт у будинку по вулиці Макарова, 8. За словами пані Олени, цей об'єкт підпадає під дію міської програми, згідно з якою капремонт здійснюється повністю бюджетним коштом. Це близько 200 тисяч гривень. Необхідно робити капітальний ремонт. Ми готові його робити, були ще з початку року. Велися перемовини з експлуатуючою організацією «Армеко», на жаль, в усній формі. І на той час і були гроші передбачені бюджетом з початку року, мільйон на капітальний ремонт ліфтів «Армеко». Відмовились на той час робити ліфти, сказали, що в них дуже багато роботи в інших містах, у Львові, в Хмельницьку, по-моєму, не Тишині і так далі. Тоді ми звернулися київське підприємство «Міск сервіс», «Ліфт сервіс», вірніше. І вони погодилися. «Армеко» надало технічні паспорти на ці ліфти. Слова Олени Москальчук частково заперечує Андрій Єдін. Він керує компанією «Армеко», яка дотепер обслуговувала ліфт у 6-му під'їзді будинку по вулиці Макарова, 8. За словами пана Андрія, підприємство «Армеко» тричі зверталося до управління житлово-комунального господарства з пропозицією про заключення договору на виконання ремонту. Двічі у січні і один раз у травні. Втім, позитивної відповіді не отримало. Ми вказуємо, що маємо можливість виготовити проєктно-кошторисну документацію та зробити капітальний ремонт. І навіть написали, що ми можемо це все робити без авансів. На складах запчастини є, спеціалісти є, люди готові ставати робити ремонт навіть без авансів. Місто не заключає з нами договір, шукає невідомо кого. Натомість, за інформацією Олени Москальчук, проєктно-кошторисну документацію на ремонт цього ліфта вже розробила столична компанія «Ліфт Буд Спецмонтаж». 12 ліфтів вони взялися зробити. Вони приїжджали представники, подивилися експертне обстеження. Попередньо, подивившись, сказали, що надають згоду на виготовлення проєктної документації і на будівельно-монтажні роботи.
І зараз ми з ними працюємо. Наразі по тому ліфту складено кошторис і поданий він на експертизу. Пройде експертиза, будуть дозвільні документи на виконання робіт, будуть виконуватися роботи. Роман Сварида, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. Ми звернулися за коментарем до компанії «Ліфт Буд Спецмонтаж». Менеджер фірми Сергій Шаповалов в телефонній розмові повідомив, що керівництва на місці наразі немає, а він інформацію щодо домовленостей з приводу ремонту ліфтів у Рівному не володіє. З цього питання порадив телефонувати завтра вранці. Повідомлення про замінування головного корпусу НУВГП отримали спецслужби майже о 15-й годині. На цей момент у будівлі на Соборній перебувало майже 500 працівників та студентів вишу, розповів помічник проректора університету Андрій Шуманський. Усіх евакуювали, також він зазначив, що повідомлення про замінування в НУВГП отримали на електронну пошту. Більше години спецслужби обстежували будівлю. Вибухонебезпечних предметів не виявили, повідомив начальник вибухотехнічного відділу Нацполіції області Олександр Мамчур. Це було друге псевдозамінування навчального закладу за сьогодні. Вранці з головного корпусу РДГУ на Степана Бандери теж проводили евакуацію. Лист про замінування в університеті теж надійшов на електронну пошту. Людей вивели на вулицю о 10-й ранку, повідомив завідувач кафедри культурології та музеєзнавства РДГУ Володимир Виткалов. Також він зазначив, що на сьогодні в закладі мало відбутися державні екзамени, рада факультету і спеціалізована вчена рада. Вибухових пристроїв будівлі не виявили, повідомив речник обласної служби порятунку Дмитро Мельник. Ми приїхали з колежанкою на захист дисертації. Ми члени спеціалізованої вченої ради, а пані Ірина опанує сьогодні дисертацію на 11 годину. Немає доступу до університету в зв'язку з тим, що перевіряють, наскільки правдива інформація про замінування закладу. Коли вам про це? Ви були всередині, коли вам про це повідомили? Ні, я годину тому прибула. От і вже дізналася про те, що не можна заходити в університет. Тому чекаємо, коли перевірять служби і буде доступ до закладу. Десь в районі 500 чоловік. Працівники, студенти, в районі 500 чоловік. Евакуація пройшла успішно, швидко, тобто все спрацювали належним чином. Служби відповідні прибули буквально за хвилини 3-4, тому що, по-перше, центр близько, а по-друге, ну, мабуть, люди, це ж вже ж не перший раз минують. Чим можна це пов'язати, такий виклик на вас? Сесія йде, і захисти йдуть, зараз саме ж період, і сесія, і захисти йдуть. Але все спокійно, ніяких проблем не було в нас. Це взагалі перший раз в цьому році, в тому. Ніхто нічого не відомо, не знає. Ми не надіємося, що це наші студенти. Вибухотехнічною службою разом з кінологічною службою проведено обстеження даного корпусу. Вибухонебезпечних предметів не виявлено. Всі повідомлення реєструються та вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань, а там же проводиться слідство і які подальші дії – це вже компетенція слідчих органів. За майже місяць – це вже третя евакуація людей з головного корпусу РДГУ через можливе замінування. Попередні виклики були 27 травня та 10 червня. В усіх випадках про замінування повідомляли через електронну пошту університету. Проте після перевірки спецслужб у жодному з випадків ця інформація не підтвердилась. До слова, 18 червня в Рівному на наявність вибухівки перевіряли 15 об'єктів – лікарні, розважальні заклади і заклади громадського харчування. Тоді, після повідомлення про замінування, евакуювали майже 1300 осіб. Втім, вибухонебезпечних пристроїв не виявили в жодному закладі. Такі дії в поліції кваліфікували як терористичний акт. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Рятувальники повністю ліквідували пожежу на сміттєзвалищі в Бармаках. Про це повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник. Як ми повідомляли, рівненське сміттєзвалище загорілося сьогодні близько 5-ї ранку. Горіло орієнтовно пів гектара території. Загалом полігон має площу більше як 21 гектар. Ситуацію рятувальники моніторили із квадрокоптера, кадри зараз на ваших екранах. Як пояснив Дмитро Мельник, робили це для того, аби слідкувати за напрямком вітру, відповідно і за напрямком руху пожежі. Окрім спецтехніки, служби порятунку до ліквідації займання залучили працівників КТП 1728, яке експлуатує звалище, повідомив директор підприємства Ростислав Кралюк.
самозаймання, будемо говорити, чи все-таки може підпал, на даний час не готовий сказати. Наші співробітники зараз разом з працівниками КТП 1728 відрізали осередок займання від самого сміттєзвалища, тобто щоб вогонь не поширювався, і зараз просто-напросто проводять проливку даної території. Зараз відкритого вогню немає, лише є певне задимлення. Ґрунт поблизу контейнерів для зберігання отрутохімікатів тинному пестицидами не забруднений. Це підтверджує аналіз відібраних зразків землі, повідомив керівник обласного лабораторного центру Роман Сафонов. Міграції шкідливих речовин у ґрунті не виявлено ні в місці розташування контейнерів, ні на присадибних ділянках за 200 метрів від них, розповів він. Можливе протікання контейнерів лабораторний центр досліджував за дорученням обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Нагадаємо, в семи бетонних контейнерах зберігають хімзасоби для захисту рослин. Жителька мікрорайону Лариса Зелінська скаржилася на неприємний запах від них. Вона також повідомила, що поруч дозиметр показує підвищений рівень радіоактивності. Виходячи з цієї логіки, що найбільш поширена група непридатних пестицидів, такі як хлорорганічний, фосфорорганічний, синтетичні перитроїди, препарати групи 2,4-D і такі інші, вони в обов'язковому порядку мали б там міститись. Якщо їх проникнення у ґрунт не було, то і інших речовин, які могли там знаходитись, також, відповідно, виходячи з таких побічних результатів, також не було. Всю отруту в тинному мають найближчим часом перезавантажити в морський контейнер, аби ніхто не мав до неї доступу. Про це розповів директор обласного департаменту екології Володимир Захарчук. Відповідне доручення від виконувача обов'язків голови облдержадміністрації вже отримала влада району та міста, повідомив він. Музей «Просто неба» заклали на околиці села Гільча з Долбунівського району. Це ініціатива керівника громадської організації «Рівненщина історична» Олександра Гаврина. На 2,5 гектарах землі він планує відтворити будівлі, ремесла та побут на межі 19-20 століть. У планах чоловіка організувати тут повний цикл тогочасного виробництва сільськогосподарської продукції. Від посіву до виготовлення борошна і круп. Задля цього чоловік зібрав і реставрував автентичні плуги, віялку, молотарку, жорна, олійний прес. Працюватиме усе це на кінному приводі чи паровій машині. Більшість механізмів виготовили понад 100 років тому на місцевих підприємствах, власниками яких були чеські переселенці. Їх у селі до 1947 року проживало близько 80%. А сама Гільча тоді мала назву Гульча Чеська. Також за тогочасними ескізами мають збудувати 10 об'єктів – кузню, столярню, майстерню, невеличку хмелярню, міні-ливарний завод, водний млин і корчму. Приблизно за 2 тижні Олександр Гаврон планує заливати фундаменти цих будівель. Етнографічний музей «Садиба Гульча» є бізнес-планом, поданим на конкурс «Неймовірні села України-2019». На перемогу в ньому загалом претендує 20 населених пунктів з різних областей. Онлайн-голосування за них триватиме до 18 липня, а п'ятірку фіналістів мають визначити 31 липня. Хочу показати весь цикл. От коситься пшениця, випадають ці снопки, снопки грузяться, везуться у молотарку. От, ця вся механізми молотарка, віялка, вони всі працюють від кінного приводу. Кінь крутить такий механізм, який називається манеж. Техніка тільки періоду вся до 39-го року. Самі будівлі будуть 50 на 50. Частину ми знайшли, де можна ще, які вцілілі, розібрати, перевезти, відреставрувати. Але ж частина буде вже і з нового матеріалу, але ж будемо старатися їх робити по тих технологіях. Наразі це все. Більше шукайте на нашому сайті UA.Рівне. Також долучайтеся до нас в соціальних мережах і телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екранах. Гарного вам вечора!